43,90 за літр бензину, 41 гривня 90 копійок за дизель, 21 гривня 40 копійок за літр газу. Такі ціни на пальне бачимо на табло цієї заправки. І останнім часом вони були майже незмінні, кажуть працівники АЗС. Та вже з 1 липня можуть підскочити на щонайменше кілька гривень. Причина – повернення на довоєнний рівень акцизних ставок та ПДВ. Березень 2022-го. Довжелезні черги на АЗС у перші дні російського вторгнення. Ворог обстрілює нафтопереробні потужності та склади пального в Україні. На декотрих заправках пальне зникає взагалі. Ціни в світі через війну в Україні полетіли до рекордних позначок 2008 року і досягли 140 доларів за барель. Щоб вирішити проблему, Верховна Рада вирішує обнулити ставку акцизу на бензин, дизель та газ і зменшити ПДВ із 20 до 7%. У вересні 2022-го, після того, як ситуація на ринку стабілізувалася, парламентарі частково повертають акцизи на пальне, не змінюючи ставку ПДВ. Ці пільги за законом діятимуть до кінця воєнного стану, але не довше, ніж до 1 липня 2023 року. Звичайно, що бюджет через це втратив. Але тоді стояла задача головним чином допомогти населенню, допомогти своїм громадянам. І ця задача була виконана. Навіть знизились. Було таке, я заправляю газом, навіть знизились ціни. Була дуже приємно здивована. Якось навіть не уявляла, що таке може бути в наш час. Якщо ціна виросте существенно, звісно, це почувствується. Ну, діватися нікуди, прийдеться заправлятися. З 1 липня акциз на бензин зросте більш ніж удвічі – зі 100 євро на 1000 літрів до майже 214 євро. На дизпаливо – зі 100 до 139 євро. На скраплений газ залишиться на довоєнному рівні – 52 євро. А ПДВ на пальне знову становитиме 20%. Тож як зміняться ціни? Відповідно до орієнтованих розрахунків експертів, це подорожчання на газ автомобільний буде там на 2-3 гривні, дизельне пальне 4-5 гривень, ну і найбільше бензин на 7-9 гривень, що незначно вплине на інші всі галузі економіки і призведе до додаткової інфляції, приблизно додатковий 1% інфляції за підсумками року. Таке зростання цін експерти прогнозують за умови зниження націнки на паливо власниками АЗС на 2-3 гривні. До того ж, податкове навантаження компенсується і зниженням цін на нафтопродукти в світі. Це не означає, що з 1 липня ми прокинемось 1 липня і побачимо нові ціни на заправних станціях. Ні, це не так, оскільки зараз в травні і з червні нафтотрейдери завозять дуже великі обсяги пального. Ці запаси будуть створені за малих податків. Тож подорожчання українці відчують не раніше кінця липня, додає експерт. Найбільше це вплине, звичайно, на галузь, яка пов'язана з транспортом. Це перевезення, логістика, таксі. Тут може подорожчати на 5-10-15%. Схожі розрахунки є в керівника з логістики компанії, яка займається перевезенням сировини та готової хлібобулочної продукції всередині країни. За його словами, частка паливно-мастильних матеріалів у витратах на доставку готової продукції досягає 50%. Щоденно наша компанія перевозить близько 100 тонн готової продукції. Возимо хліб на нульові позиції наших військових. Вартість доставки готової продукції може збільшитись приблизно на 9%. Або навіть і на 15%. Бо треба врахувати, що вслід за зростанням цін на ППМ, треба також очікувати ціни на зростання і на запасні частини, і комплектуючі. І це вдарить і по гуманцю кінцевого споживача. Збільшення вартості дзеркально відобразиться на цінниках на полицях роздрібної торгівлі. І це якнайменш десь плюс 3 гривні за одиницю хлібної продукції. Зрештою, повернення до воєнних податків і акцизних ставок на пальне влада обґрунтовує необхідністю наповнення держбюджету, основне завдання якого – фінансувати нашу перемогу. І майже всі наші податки зараз, більше 80% наших податків, всіх і зборів, йде на цей напрямок – це наша армія. Цих коштів постійно не вистачає, тому будь-які додаткові збори податків, акцизів, мит, які зараз передбачаються, вони будуть йти безпосередньо на оборону і на армію. Ярина Марків, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.